І зараз до нашого ефіру долучається Андрій Беседін, начальник Куп'янської міської військової адміністрації. Пане Андрію, я вас вітаю в нашому ефірі. Добрий ранок, слава Україні! Героям слава. Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація зараз у Куп'янську? Як почалася ця доба? Як завжди, важко. З обстрілів ворога. Ворог близько, дуже близько до міста Куп'янська, до Куп'янської громади. Це приблизно 8 кілометрів. Ворог кожного дня здійснює, намагається здійснити прориви, штурми наших позицій, але хлопці потужні наші, хлопці дуже вправно відбувають ці спроби, дуже дають гідну відсіч, і ворог несе дійсно великі втрати і в живій силі, і в техніці, але, на жаль, спроб своїх не полишає. Сьогодні ранок почався з обстрілів, околиці Куп'янська були обстріляні, зараз чути вибухи, але, ну, це звична вже картинка ранішня, обідня або вечірня для Куп'янської громади. Пане Андрію, от ви кажете, що ворог не полишає спроб йти вперед. Продовжуються ці м'ясні штурми? Так, кожного дня без перестанку по різним напрямкам на лінії зіткнення. Куп'янсько-Лиманський напрямок, ворог постійно тисне, намагається знайти слабкі місця там в нашій обороні, в обороні хлопців. Але ще раз хочу зазначити, що всі на своїх місцях, воїни потужні, воїни знають, що робити, воїни розуміють плани ворога і дуже потужно дають відсіч. Ви кажете, що ворог несе дуже великі втрати. Можливо, знаєте цифри, скільки це от і в живій силі, і в техніці? Ну, це великі цифри, насправді. Я думаю, що точні цифри прокоментують представники там військових формувань Збройних сил України, які саме ведуть цю статистику. Але те, що відомо нам, це кожен день сотні живої сили і десятки техніки. Ви кажете, що ранок знову почався з обстрілів і по місту, і по околицям. З чого здебільшого б'ють окупанти по місту? Ворог використовує все наявне озброєння, яке є у нього. Це і артилерія, це і РСЗВ, це і міномет, який долітає до околиць міста. Ну, все, що можна, вони використовують і б'ють. Збільшилась кількість авіаударів, це керовані авіабомби, там С-300, які нещодавно були там, прилетіли в Куп'янську з Лави. Тому весь спектр озброєння ворог активно використовує. Пане Андрію, ну от щодня від обстрілів страждає місцеве населення, є поранені. Чи проводиться у місті евакуація? Скільки взагалі от в місті зараз залишається людей і серед них скільки дітей? В Куп'янській громаді на сьогодні залишається понад 10 тисяч населення, з них 291 дитина. Евакуація триває вже, в принципі, понад рік. Обов'язкова евакуація, яка була оголошена в населених пунктах Куп'янської громади, які знаходяться на лівому березі, вона триває вже понад місяць. Чесно кажучи, неактивно люди виїжджають. Ми використовуємо весь спектр інформаційний, який у нас є, весь спектр соціальний і гуманітарний напрямок. І служба у справах дітей активно працює над інформуванням батьків, що потрібно виїжджати в більш безпечні місця нашої держави або в області Харківської. Весь алгоритм пропрацьований спільно з Харківською обласною військовою адміністрацією, з обласним координаційним центром. Розроблені маршрути, є транспорт, є місця для розміщення людей. Але, на жаль, поки що неактивно люди користуються цим і залишаються в небезпечних зонах. А чим от керуються ті люди, особливо у кого є діти, чому вони не виїжджають? Важко сказати, аналізували ми цю ситуацію, тут і психологічний стан, і, знаєте, коли все життя ти працював, там, будував будинок або квартиру, там, оснащував її техніка, і зараз
потрібно все це покинути. І у людей, знаєте, як невідомість. Да? І знову ж таки, ми проговорюємо з ними ці моменти, ми кажемо про те, що матеріальні цінності, вони компенсуються, на жаль, життя та здоров'я повернути дуже там важко, якщо це здоров'я, да, життя неможливо. Тому що це першочергово і потрібно дійсно на сьогодні, в такий важкий момент, і якщо ми кажемо про безпекову ситуацію, там наступи ворога, і якщо ми кажемо про погодні умови, температурний режим, який кожного дня буде ставати все нижче і нижче, то на зараз ми не радимо, ми, там, грубо кажучи, рекомендуємо людям виїхати в більш безпечні місця, а ми для цього зробили все можливе. От, до речі, наближається зима. Наскільки місто підготовлено до опалювального сезону, враховуючи обстріли, враховуючи те, що там от відбувається, наскільки пошкоджена критична інфраструктура? На жаль, пошкоджена, і кожного дня зазнаєш пошкоджень. Наші героїчні працівники критичної інфраструктури, це енергетики, газовики, це представники комунальних підприємств, вони намагаються в цих там надскладних критичних умовах робити все можливе, щоб швидко лагодити ці системи енергопостачання, газопостачання, водопостачання. На даний момент критичних ситуацій немає, все функціонує, але хочу зазначити ще раз, що кожного дня завдаються удари і кожного дня у нас є пошкодження. Громада до опалювального сезону готова, створено 56 пунктів незламності, буде працювати дві котельні, які є альтернативними, з котли, в яких стоять, і призначені для твердопаливних пород дерев, і якщо там буде проблематика з газопостачанням. Тому всі там весь алгоритм дій, які потрібно зробити для підготовки для опалювального сезону, в цих умовах ми зробили. Знову ж таки, ворог близько, і ми знаємо, яка ситуація буде, і буде дуже важко. Пане Андрію, а чи можна от порахувати, скільки взагалі було пошкоджено будинків, приватних осель в місті? Тільки, будь ласка, дуже коротко. Ті, які є занесені в базу, в реєстр пошкоджених зернових номінацій, більше 1100 будинків. Дякую вам дуже, пане Андрію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Я нагадаю, це був Андрій Беседін, начальник Куп'янської міської військової адміністрації.